Европу, не забудь рюкзак и характер. Не забудешь? Ты обов'язково зможешь навчатись в Європі, тільки підростеш. Будеш? Супер! Інформаційно-пізнавальною акцією «Євробус. Будуємо Європу в Україні». Ми підготували для мешканців Луцька кілька зон розважальних, інформаційних. Це конкурси, вікторини на знання фактів про ЄС, пазл-зона, зона майстер-класів з малювання на склі, також інформаційний куточок, де можна дізнатися більше інформації про представництво Європейського Союзу і взагалі про відносини між Україною і ЄС. Головна мета акції – це поширення європейських цінностей, поширення знань про Європейський Союз та відносини між Україною та ЄС.